Що зазвичай кажуть про неї? Світова зірка. Володарка унікального голосу. Виконавиця вічних хітів. Бонні ніколи не соромилася зізнаватися. Як і всі, вона колись підспівувала зіркам у гребінець. Вона не цуралася хапатися за будь-яку можливість бути на сцені і працювала безкоштовно. Вона, зрештою, перша британка, котра злетіла на вершину американських чартів і збила звідти справжніх рок-титанів. Невгамовна, легендарна Бонні Тайлер. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming round. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Every now and then I get a little bit nervous. The best of all the years have gone by. Every now and then I get a little bit terrified. Then I see the look in your eyes.
a total eclipse of the heart. A total eclipse of the heart. A total eclipse of the heart. Turn around, bright eyes. Turn around. Thank you. Thank you so much. Красно, дякую вам. You having a good time? Вам подобається? Спасибо. Thank you. Рок-діва Бонні Тайлер на сцені шоу X-Factor. Really? Hi. My favorite. Моя улюбленця. Really, my favorite. Thank you so much. Моя улюбленця, я вам дякую за це. Я вас так рада бачити. Ваші обласки. Мені завжди приємно тут бувати. Cheers, great audience. Бонні Тайлер на українському X-Factor. Я переконана, що ми із задоволенням, і я, і судді, і наші глядачі, і втретє, і вчетверте будемо раді бачити тебе у нас на цій сцені. Well, thank you. And it's красно, дякую. And you look gorgeous. А виглядаєте пречудово. Thank you very much. Щиро дякую. Бонні Тайлер, ваші оплески! Дякую.